Встояти в енергетичну кризу. Відсьогодні в Україні запрацює програма переходу на світлодіодні лампи. Її впроваджують одразу два міністерства – Мінекономіки та Мінцифри – разом із Укрпоштою за підтримки Євросоюзу. За допомогою цієї програми ми хочемо зробити так, щоб громадяни могли з якомога простіший спосіб зробити свій внесок, взявши участь в акції зі зміцнення енергетичної інфраструктури. Для участі в програмі треба принести 5 справних ламп розжарювання у відділення Укрпошти. І їх безкоштовно замінять на LED-лампи. Із собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Одна людина може здійснити такий обмін один раз. Приходиш, показав паспорт, віддав ось такі. І все. І 5 хвилин буквально. А, ще підписав якийсь як чек. Тобто наступний раз я вже не зможу піти поміняти. Аби LED-лампи 100% були в наявності у відділенні пошти, можна попередньо зареєструватися в Дії. Це дозволить краще налагодити логістику. Для цього треба оновити застосунок до останньої версії, у розділі послуги обрати обмін лампочок, зазначити номер телефону та відділення Укрпошти, де бажаєте обміняти лампи. Заявка буде дійсною впродовж 5 днів, потім вона анулюється. Попереднє тестування цієї послуги через Дію вже провели у Вінниці, Черкасах, Одесі та Львові. Бета-тестування пройшли 2000 людей, і там цікава статистика, що 30% людей, наприклад, які записувалися, вони не дійшли до відділення і обнулилася заявка, тобто вони тепер мають змогу ще раз подати, але вони, скажімо, не поміняли лампочки. Інші були у відділенні, все добре, тобто бета-тест пройшов досить ефективно. Програма з обміну лампочок триватиме кілька місяців. Масова заміна старих ламп на енергоощадні дозволить знизити споживання електроенергії до 10% в пікові години. Мета наша – це 50 мільйонів лампочок, які мають отримати безкоштовно українці протягом наступних декількох місяців, які вони мають замінити в своїх оселях для того, щоб отримати дефіцит, зекономити щонайменше 1 гігаватт електричної енергії, які сьогодні дорівнює роботі однієї атомної станції. Програма включатиме кілька етапів. Спочатку вона охопить домогосподарства – це 40% загального споживання електроенергії. Відсьогодні програма діятиме у великих містах, а в кінці лютого – у селах. Згодом вона пошириться на юридичних осіб та держустанови. Простий приклад – гуртожитки. От гуртожитках живуть студенти, сплачують чи не сплачують за електроенергію, і в них, те, що ми бачили, багато лампочок, старих лампочок розжарювання. Тому будемо працювати посегментно, будемо працювати з державними установами. Ще раз, нараді, до речі, на вихідних в Кабміні, подивились в Кабміні, там, де ми були замінені лампочки, так що там все в порядку вже. 30 мільйонів LED-ламп в межах програми Україні передасть Євросоюз. Можливо, що на наступних етапах програму залучать українського виробника – завод «Іскра». Старі ж лампи, які здаватимуть українці, утилізують відповідно до міжнародних норм. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.